Вітаю, Сід Хантер з міжнародного незалежного каналу Індії. Коли прем'єр-міністр Моді приїжджав до Москви, ви тоді засудили ці розмови. Зараз він приїхав до Києва. Чи ваша оцінка змінилася? Тому що він приїхав до вас в Київ, ви обнімалися. Далі ви говорили про територіальну цілісність і про агресію. Китай в Тихоокеанському регіоні також має певні аспекти, зокрема про Індію. Чи ви будете власне засуджувати Китай в цьому аспекті? Далі про вторгнення. Яку оцінку ви поділилися з Індією? Як довго ви плануєте здійснювати це вторгнення? І як далеко ви плануєте ще зайти? Я радий, що приїхав прем'єр-міністр до нас. І ще раз кажу, я вважаю, що це дуже важливо, що це перший візит прем'єр-міністра Індії в Україну. Ми зі свого боку готові робити відповідні кроки. І ми почули меседжі від індійської сторони, що вони будуть раді зустрічати нас, нашу команду в Індії. Я вважаю, що це наближення у будь-якому випадку – це плюс, а не мінус. Що стосується Путіна, моя позиція була, мій сигнал щодо засудження було не через те, що прем'єр-міністр приїхав до Путіна, а через те, що прем'єр-міністр приїхав до Путіна, Путін вбив наших дітей, і якби хотілося почути реакцію. І мені здається, що це важливо, що демократичний світ, він розуміє, що відбувається, і що Путін – це вбивця, обійми з прем'єр-міністра Індії, або рукотискання, або що щось – це вибір того чи іншого лідера. Тут я нічого не можу сказати. Я просто вважаю, що якщо лідери світу зустрічаються з іншим лідером держави, який вбиває людей, дітей, захоплює території, це говорить про те, що тут немає ніякої дипломатичної ізоляції до цієї людини. Це говорить про те, що це акт, на мою думку, цей акт не призводить до того, що така людина, як Путін, зрозуміє, що він робить щось не те, що він ізольований, що він такий один, що весь світ його засуджує тощо. Тому я вважаю, що ми не можемо просто мовчати, і ми повинні реагувати. І я завжди реагую, тому що я знаю, чим все закінчиться. Довша війна, хтось втомився, одна людина зустрілася з Путіним, друга, третя, п'ята, і в кінці кінців ви побачите, як так повільно будуть люди забувати про окупацію, про вбивства тощо. Бо немов іде життя ідея. І є багато економічних, екологічних викликів в різних країнах. І треба обов'язково думати про себе. Тому я буду завжди нагадувати всім, з ким ми маємо справу. І мені здається, що це важливо. І тут я переходжу до другої частини вашого питання. Чому це важливо? Тому що це сигнал. Якщо Путіну можна, можна іншим. Тому коли ви запитуєте мене про інші держави, включно Китай, я вважаю, допоки Україна стоїть, бореться, допоки Україна засуджує порушення суверенітету і територіальної цілісності, допоки з нами весь світ, ризики щодо інших криз в світі зменшуються. Я так вважаю. Якщо буде виправдовування дій Путіна, я впевнений, будуть наслідки і в інших частинах світу щодо порушення територіальної цілісності. І якщо ці наслідки і порушення територіальної цілісності, суверенітетів
тощо будуть, то я вам відповідаю, Україна завжди буде стояти за тими країнами, чиї права порушені. І будуть країни, які виборюють свою свободу, Україна завжди буде підтримувати. Якою великою не була країна – порушник за територію або за армію. Бо тут питання, ще раз, цінностей. А цінності питання – це питання людей. Людей. Кожної людини. Бо кожна людина важлива. Що стосується, мені так переклали, я не знаю, як ви сказали на англійській мові, те, що стосується нашої операції. Курської операції. Ми не вторгались на територію Російської Федерації. Російська Федерація вторглася на нашу територію 10 років тому. Окупувала і вбивала людей. Росія підготувала вторгнення на Харківщині і хотіла окупувати 1,5 мільйона місто Харків. А сьогодні саме 1,5 мільйона людей там живе, тому що Росія вторглась на цей напрямок, і люди із знищених домівок в маленьких містечках і селах Харківського регіону приїхали в Харків, і там зараз 1,5 мільйона. Росія хоче окупувати це місто. Ми зупинили. Це була частина їх операції. Ми зірвали їм цю наступальну операцію. А наступний їх крок був, і вони вже все підготували на півночі нашої держави. Якраз з боку міста Суми, з боку Курської області. І різниця в тому, що ми превентивно це зробили, щоб вони не захопили наше місто. І ми раніше це змогли зробити. А так як Путін, він окуповує нас і не думає про свої території, а ми прекрасно розуміємо, що це саме так, бо протиповітряна оборона в Росії, ми це знаємо. Ми зараз завдаємо ударів по їх енергетиці. Після того, як вони б'ють по нашій енергетиці, ми б'ємо по їх військових аеропортах. І ми знаємо, де у них є ППО, а де немає. Все перевірено. Щоб ви знали, ППО є навколо дач Путіна, ППО є навколо Москви, ППО є в Санкт-Петербурзі, а ППО в звичайних містечках, містах, в Курській області, тощо, куди ми зайшли швидко. А там нічого немає. Так, там є їх військові, там є війська, але такого ППО потужного, як навколо домівки товариша Путіна, у них немає. І тому абсолютно зрозуміло, що утримати він це не може. І він повинен вже почати відчувати цю війну. І він буде її відчувати. У нас немає більшого ніякого шансу. Тому що інакше, якщо ви його не зупиняєте, якщо дипломати світу не хочуть його ізолювати тотально, він буде продовжувати свої військові дії, вбивати наших дітей. Ми йому показали один раз зараз на Курському напрямку.